Все готово к следующему поединку в андеркате. Второй полулегкий вес до 58,9 килограмма. Нас с вами ожидает восьмираундовый бой. В красный угол ринга приглашается боксер из Грузии Дато Нанава! Дамы и господа, в синий угол ринга приглашается боксер промоутерской компании Union Boxing Promotion из города Энергодар, Украина, Игорь Магурин! В красном углу ринга боксер из Грузии, ему 23 года. На профи-ринге 18 поединков, 9 побед, 3 нокаута. Встречайте Дато Нанава! Его соперник в синем углу ринга, боксеру 27 лет, из города Энергодар, Украина. Боксер Union Boxing Promotion. На профи-ринге 11 поединков, 10 побед, 1 ничья, 4 нокаута. Игорь Магурин! Судьи поединка. Николай Воликов, Донецк. Марин Жигудинов, Киев. Владимир Дичук, Кривой Рог. Рефери в ринге Олег Кудеров, Киев. Продовжиться вечір Union Boxing Promotion, який відбувається в місті Києві. Ну і третя пара сьогодні, в якій зійшлися Ігор Магурін та Дато Навана. Магуріну 27 років, 10 перемог, одна нічия і от 4 перемоги він зробив дострокові. Що стосується його опонента Дато Нанава з Грузії, 23 роки, на 4 роки він молодший за свої візаві. 10 перемог, 9 поразок і з 9 перемог 3 дострокові. Так, ось швиденько познайомо вас з послужним списком бійців. Ігор Магурін в цьому поєдинку не захищає свій пояс, який був завойований влітку. Це рейтинговий бій для нього. І чудова можливість перевірити власну форму, продикатися, як то кажуть, ну і відчути нового суперника, здобути новий досвід. Хочеться сьогодні поспостерігати за роботою Ігоря Магуріна. Магурін влітку, от продовжуючи згадану тобою тему титулу, переміг італійця Деніеля Лімоне і заволодів вакантним титулом. На той час він був вакантним титулом IBA. Інтерконтинентальним. Різниця в зрості помітна. Магурін вищий за опонента. До речі, замість того, щоб розігріватися, грузин спостерігав за поєдинком свого співвітчизника, який був напередодні в поєдинку Абінашвілі. Мельник знімав на мобільний телефон. Ну, подивимося, чи як це відразиться на його боксі. Такі от не швидкі, але доволі потужні бокові удари поки що в повітря викидає Нанава. Насправді може бути він небезпечним. Видно, що вийшов невідбутий номер, а дійсно є бажання так прикластися. Ну і змушує своїми діями Ігоря Магуріна більше працювати, більше пробувати по корпусу і активно викидати удари, тому що під час такого пресингу треба більше ударів. Викидати справа, влучає Нанава, вмикає Магурін ноги. Після своєї атаки намагається зблизитися і закрутити опонента. Українець поки що непогано зміщується, ну і дозволяє пресингувати грузинові. Ух, як розмашиста діє Нанава. Насправді здавалося б, так, отакі от удари за плеча можна було б назустріч пробити, випередити, але якось під таким дивним, незручним кутом викидає Нанава, що може створювати певні складнощі. Дуже-дуже розмашисто, може якось так і протягти в перших рядах
із глядачів, тому що заряджається на удар на Нава. Перший раунд у нас позаду. Я думаю, нам зараз продемонструють повтори першої трьохвилинки. Не все так легко складається для Ігоря Магуріна. Якщо подивитися на те, як працюють хлопці, то зрозуміло, що Магурін технічно краще підкований, але оцей суцільний пресинг, хоробрість і іноді удари під час такого захисту від Нанави. Іноді він і не бачить, куди викидає, але все-таки атакує. Ну, побачимо, наскільки вистачить Нанави, тому що це був лише перший раунд, та дистанція тут 8 раундів, якщо, звісно ж, поєдинок триватиме весь передбачений на нього час. І тут важливо розподілити сили. Мені здається, що Ігор Магурін до цього підійшов так більш раціонально. Ну, грузини, вони ж взагалі гарячі такі хлопці. Тому, якщо захопиться своєю атакою на Наву, можливо, якраз і бензин десь і закінчиться всередині поєдинку. Через руку намагався на Нава зараз дістати Ігоря. Ігор тут чудово от так трохи провалив і повернув одразу ж двієчку. Схоже на те, що Магуріну сказали не поспішати, дати вимахатися суперникові, тому що зараз відверто так увімкнув ноги, став легко працювати, дозволяє прицингувати опонентові. Другим номером працює. Як чудово зараз Магурін зліва встромив свій кулак, закрутив так і влучив в голову суперника. Перед тим ми бачили такий емоційний сплеск у виконанні Нанави. Такі широкі удари викинув він в бік Магуріна. А от зараз, до речі, теж. І, здається, ну так, по дотичній дістав. Не було там такого акцентованого жорсткого удару, але треба бути уважнішим. Так, тому що може і покласти. Магурін провалює суперника і якраз після промаху намагається підхопити атаку. Декілька разів це йому вдавалося. Але завжди є небезпека підставитись під такий от удар. Класний удар від, по корпусу від Магуріна. Знову провалює, уходить від удару, підхоплює атаку суперника. Ігор. Це якісна насправді робота, дозволяє пресингувати суперникові. Іноді сам підтискає, змінює стійку. Правосторонній зараз Магурін вирішив попрацювати, здивувати суперника. Пропускає в корпус Магурін. Відчув він цей удар від Нанави. Ну, Нанави кожен удар практично такий, що важко його не відчути. Вкладається усе, що викидає грузинський боксер. Ну, можливо, десь він розуміє, що перебоксувати просто не вийде. Ну так, Магурін швидше, Магурін більш технічний. І це видно, але це не означає, що неможливо перемогти. Так, просто от навіть не можна апелювати рефері зараз під час атаки суперника. Перед поєдинком завжди боксерам пояснюю, що треба захищати себе увесь час. Лише після сигналу стоп можна якось апелювати, тому що по-іншому може бути і покараний Магурін. Розраховує Нанава на один потужний удар, ну або на серію потужних ударів, аби перемогти. Але все-таки з 9 перемог лише тричі він, йому вдавалося фінішувати суперників до того, як пролунає гонг фінальний. Щось активно зараз демонструють на Наві в куті. Навіть тренер починає працювати корпусом. Схоже на те, що пояснює, як треба виходити на середньої і ближній дистанції. От в цьому епізоді, який зараз ми побачили, класно зміщується з лінії атаки суперника. Ігор Магурін закручує. Швидкості переважає так відверто, скажімо так, свого суперника. Та насправді і швидкість, і робота ніг, і в техніці. Єдине, що не мов танку, це Нанава Пре, хлопець з Грузії. Розмашисті удари, пропускає, провалюється. Але ну, що йому ще залишається, якщо не можна перебоксувати? Не з його здібностями, нехай вже вибачає Нанава. У нього купа
інших сильних сторін. Це, я так розумію, хоробрість. Ну, можливо, і все. Але от хлопець заряджається, розраховує все-таки на перемогу. От зараз підкрався на ближню дистанцію, викинув лівий боковий. Лівий боковий на зустріч до Магуріна. Справа, справа, стопінг у виконанні на Нави. Що цікаво, саме от після клінчу грузин був ініціатором того, аби розірвати цей клінч. Не пропускав тут на Нава, але рветься вперед. Я думаю, що весь бій, поки будуть у нього сили, ми будемо бачити таку приблизно ж картину. Оці джеби, які він проковтує, я думаю, його не бентежить. Він готовий до них, тому що за рахунок цього він і виходить на ближню середню дистанцію. Зараз вже немає тієї роботи корпусу, щоб уникнути стопінг у вигляді джеба. Але все одно треба якось виходити для удару, бо іншим просто не дотягнеться. Нанава. Нанава такий хлопець, можна сказати, прямолінійний, але наполегливий. Це точно так. Ух, ось і наполегливість, так, дається в знаки. Щось проспав цей удар справа. Десь знайшов Нанава у себе десь в нозі якусь потаємну пружинку, яка от дозволила йому виконати цей удар доволі швидким, щоб його не помітив Магурін. Можливо, також тут злий жарт зіграло з Ігорем те, що він часто опускає руки. Насправді демонструє характер свій грузин. Ну і в мене таке враження, насправді, можливо, десь я і помиляю, що починає заповільнюватись Ігор Магурін, важче почав дихати. Хотілося б, звичайно, помилятися. Я думаю, що наступні декілька раундів нам це продемонструють. Поки що в однаковому темпі із першою триххвилинкою продовжує працювати. Дата на Нанава. Нанава. Щойно тут не тільки ударом, а ще й звуком перелякав усіх Нанава. Хотів вилучити в тулуб, не вийшло. Дійсно, в кожен удар продовжує вкладатися Нанава. Я не знаю, скільки тут там нижче пояса. А от нижче поясу було, було. І зал це побачив, відреагував. От на повторах ми, можливо, детальніше побачимо. Тут в такому на тоненькому зовсім. Я думаю, якщо б удар дійшовся дійсно нижче пояса, то тут би треба була пауза для Ігоря Магуріна. Поки що все в порядку. Завершується раунд. І зараз, я думаю, що старший брат Ігоря Магуріна, там у тім попрацює психологічно над своїм підопічним. Дивимось повтори. Відбивають нам гонки, які свідчать про початок четвертого раунду. Нанава зрозумів, що можна тільки зламати Магуріна. Лівий боковий досягає цілі, і Магурін вже змушений клінчувати, йти на зближення. От навичками під час розриву клінча вставляє свій удар на Нава. От вміє цей хлопець. Також через руку хотів запустити цей боковий. Не влучив на Нава, але знову ж таки, треба весь час за ним стежити, бути дуже-дуже пильним, тому що якась невеличка пауза, десь застоявся трошки і все. Кожен удар на Нава, мені здається, може бути останнім. Як цвях уб'є просто в канвас рингу.
Тому дуже... парадоксально, так? От начебто і дострокові перемоги не може похизуватися великою кількістю на Нава, але зараз візуально, можливо, це на фоні Магуріна він виглядає так потужно, ці удари, тому що Магурін зараз більше боксує, ніж намагається зламати суперника. Вкотре демонструє він рефері, що грузин пробиває нижче ватерлінію. Магурін справа влучає. Більш чисті влучання, до речі, у нього, ніж на Нави. Я от помітив там на Нави і в шиї іноді. Так, ну, я думаю, що не навмисно, а просто от б'є не стільки в ціль, скільки в напрямку цілі. Так, так, він іноді пробуває навіть фактично не дивлячись в мішень. Насправді у мене виникає певне побоювання, тому що на Нави підтримує темп, який починав в першому раунді. Він то пропускає значно більше, ніж Магурін в кожній з трьох хвилинок. Але все-таки темп, який він запропонував, він витримує. Магурін зараз дещо важко рухається. Ну, провалює суперника, але зустріти так... Дивно, що рефері не зупинив після того, як взяв коліна на Нава. Аби розвести просто хлопців. Маленький... На зустріч зараз непогано дуже Магурін так накидав ударів. Під лівим оком вже маленька січка у Нанави. Одночасно з гонгом пробував, точніше, спробував донести свій удар на Нава, але все повз ціль. В куті у Нанави все так емоційно зараз відбувається. Тренер продовжує демонструвати, радити і відразу ж через себе пропускає ці всі епізоди. Робота Магуріна. Ну а в куті у Ігора зараз йдеться мова, наскільки я зрозумів, про те, щоб не вкладатися в удари швидше. Їх викидати легше і зміщатися, аби мінімально пропускати атаки суперника. Ось зараз джеб, відтяжка, знову продублював свою атаку Магурін. Знову стопінг. От на відстані треба працювати, не підпускати суперника з такими от розмашистими ударами, які вкотре намагається зарядити Нанава. Ну і постійно треба тримати темп. Теж таке завдання стоїть перед Ігорем Магуріним протягом всього поєдинку. І кожна пауза може стати, якщо не фатальною, то дуже критичною для українського боксера, який з міста Енергодар, нагадаю. Ой-ой-ой. От знову ж таки епізод, як то кажуть, на тоненького. Аперкотом зустрічає Магурін свого суперника і зліва також влучає. Режисери нам демонструють зараз, двічі продемонстрували тренера Нанави. От дуже такий харизматичний чоловік. Намагається він апелювати активно і дуже гучно своєму підопічному. Ух, як класно зустрічає знизу Магурін. І мені здається, збив дихання своєму суперникові, що дуже важливо. Дуже важливо на цій фазі бою, насправді, для Ігоря. Ну, те, як проводить поєдинок цей Датан Нанава, складається враження, що як тільки він почне працювати другим номером, тоді для Магуріна це все буде значно і значно легше. Як тільки припинить пресинг. Нанава стане просто легкою здобичою. Ще один аперкот, ну просто серія аперкотів в цьому поєдинку, до яких не готовий був Нанава. Здається, Ігор все-таки зараз відчув, як треба працювати з цим суперником.
не можна зупинятися біля канатів, це точно. Класний поєдинок, ну тут інтрига є, тому що такий непростий виявився цей грузин. Начебто прямолінійно йде, от лише похитуючи корпусом під час зближення, фактично без ударів. І що там? Там зіткнення головами, здається, було невеличке в попередньому епізоді. От не зупинятися, мені здається. Класна справа пробуває на випередження. І в живіт, але і пропускає. Знову ж таки, Нанава викидав удар нібито в напрямку, де мав бути Магулін, і тут пощастив. На зустріч в корпус, ну це дуже було відчутне. Кінцівку вириває Магурін. Фантастичний поєдинок з накалом, величезна кількість пропущених ударів з обох сторін. Це не може не подобатися, бачимо вже від обома очима у Нанави наслідки пропущених ударів. Переважно це джеби, давайте дивитися. Знайшов ключик до захисту суперника Магурін, багато ударів знизу пробував, зараз один з таких, прямісінько в підборіддя, справа апперкот заряджає. Магурін в цьому епізоді провалив суперника, відразу контратакував, не забуваючи про корпус. А навіть в клінчі Дата Нанава продовжує працювати, а ось і локальний, але це такий успіх. Грузина, декілька ударів і він доніс до цілі. Центр рингу намагався зайняти Нанава. І зараз іде вперед. Він боковий, потужний, дуже боковий в виконанні грузинського боксера. Це шостий раунд. Формула поєдинку 8 раундів. Ще є час у обох. Темп високий. Часто хлопці зриваються на рубку. Але ініціатором цього є саме Дата Нанава. Тому що він йде вперед, він змушує працювати Магуріна. Ну от, щойно чудово просто азбучно відпрацював Магурін. Чудовий апперкот на зустріч і відійшов. І треба зміщуватись, так. Ось робота Магуріна, яку від нього очікують. Змістився, провів серію ударів і знову зміщується. Можна провалювати грузина, насправді, і треба це робити, і іноді це, Ігорю, вдається. Робити треба своє однозначно. Змінює стійку. Зараз знову зіткнення головами відбулося. Апперкот змістився, пробив зліва. З точки зору технічної складової Магурін дуже класно боксує. Клінч такий доволі затяжний і виходить з клінча прекрасно Магурін, пірнаючи під руку грузинського боксера. Апперкоти сьогодні заходять, вдаються, заходять прекрасно. І зараз в голову влучає Магурін. І двійка хороша тут. Такий сумбур у виконанні Нанави. На куражі зараз працює Ігор Магурін. Що приємна публіка відразу ж заохочує його оплесками. От під час такої підтримки, звичайно, хочеться викладатися значно більше. Як пропускає неприємний удар. Магурін, джеб від Нанави. Просто неможливо зупинити
цього грузина. Він йде вперед, пропускає, але все одно гне свою лінію. Намагається просто зламати Могуріна. Поки що йому це не вдається зробити. Але попереду ще два раунди. Отож, будемо спостерігати надії обох боксерів. Дійсно, сьомий раунд попереду. І зараз вже вимальовується картина, яка не може не тішити вболівальників. Тому що бій захоплюючий, бій конкурентний. І більш технічний українець проти грузинського боксера раз по раз демонструє от такі чудові, наприклад, аперкоти і краще пересувається. Водночас грузин також працює на інтригу. Він б'є і б'є сильно, і ви бачили, що іноді його удари влучають, що залишає йому шанси і надалі, тому що пильність боксери втрачають на тлі втоми. І сьомий, восьмий раунд можуть стати справжнім випробуванням для обох. Раунд розпочато. Притаманно вже для себе стилі Дата Нанава розпочинає пресингувати. Ніяк не може вийти на ударну дистанцію. Грузин вмикає ноги. Магурін рухається, зміщується. От зараз зупинився. Ну і клінч. Буде спроба вийти з клінча з ударом від Дата Нанави. Потужно пресингує грузин в цьому раунді. Його заряджають в куті, тренер заряджає несамовито його, тому тут нічого і не залишається, як вийти і перти немов танк на суперника. Швидка двійка від Магуріна, легко її викидає, розуміє, що не можна вставляти і вкладатися в кожен з ударів. Оце те, що треба, треба просто перебоксовувати. На легких ніжках Ігор Магурін зараз так красиво. Кілька епізодів буквально так показав, що треба робити, яким чином розбиратися з Нанавою. Ух. Заряджається як Нанава. Рефері, до речі, зробив зауваження. От в одному із попередніх епізодів Нанава тримав лівою рукою за потилицю Магуріна, правою пробивав. Ну, поки що мої побоювання не виправдовуються. Непогано працює Магурін. Здавалося, що буде значно важче йому діяти під кінець поєдинку, але от перед останній раунд на ногах відпрацьовує непогано Магурін. В'яжеться грузинський боксер, йде вперед з правим боковим, вже традиційно в напрямку Магуріна. Коротко зустрічає Ігор. Вже на відвертий лакі панч намагається зірватися. Нанава. Дуже прогнозовано працює з одного боку, з іншого боку. Теж не дає перепочити, не дає жодної паузи насправді Нанава. Рубається просто Нанава в Ігоря Магуріна при першій же нагоді. Багато б'є по руках, тут захист, по плечах. Ну що ж, останній раунд у нас попереду. Ось він правий такий свінг у виконанні Нанави. Але добре тримає, до речі, Магурін. Теж віддамо належне йому. Раптом, якщо пропускає. Насправді це класна досить така школа, досвід для Магуріна з різними такими боксерами працювати.
незручний. Нанава, по-перше, увесь час від нього пресинг, удари викидає розмашисті. І ну, чим пізніший раунд, тим важче від таких ударів, уникати. А оце Магуріну вдається. Не завжди, звичайно, але якоїсь серйозних проблем поки що не вдавалося Нанаві створити. Українцеві продовжує пресингувати. Удар справа від Нанави. Все бачить. Українець знову розсікає грузин повітря. Ну, от витягує Магурін на себе Нанаву і потім одразу ж так човником повертає. Лівий боковий чітко пробиває. Нанава доносить до цілі. Зрозуміло, що вже останній раунд, останні хвилини. І тут, якщо не виграти достроково грузинові, тоді перемогу йому не дістанеться. Думаю, що не варто так небезпечно грузину йти вперед головою. А з іншого боку, Ігор це бачить і чудово розбирається з ситуацією. Тут варто... знову ж таки, на ногах, в русі допрацювати цей раунд, виконавши якомога більше таких легких ударів, які будуть бачити судді. Навіть з таким суперником Магурін дозволяє собі змінювати стійки, експериментувати. Навіть з таким суперником дозволяє собі іноді порубитися, так стати. Да, ну це свідчить не тільки про там якусь хоробрість, про впевненість в своїх діях. Запливають вже очі у Нанави. Гематоми під обома очима у грузина. В будь-якому випадку далеко не прохідний боксер цей Нанава, тому що ну, можна назвати його джорніменом, мабуть, за рахунок його кількість перемог-поразок. Нагадаю, 9 перемог, 9 поразок. Удар знизу від Магуріна. Ну, на секунду якусь похитнуло грузина і відразу ж він відновився. Ну, такий от хлопець, який може створити неприємності будь-кому. Ну, от цей будь-хто зараз Ігор Магурін. Не без проблем, але все-таки перебоксовує із таким от опонентом, як Дато Нанава, треба впродовж усіх раундів бути дуже уважним. Клінч наприкінці раунду, наприкінці бою вже так. І чудово, чудово завершує раунд Магурін. Остання крапка, останні сльози за ними. І коли сьогодні молодці хлопці, взагалі, створили класне видовище, публіка задоволена, аплодує, ну і поєдинок на славу. У нас з вами вийшов, ну а я нагадаю, що це третій бій сьогоднішнього вечора. Попереду ще у нас немало поєдинків. Ігор Кудрицький, Владислав Сиренко, Олександр Закожи. Ну і, звичайно, головний поєдинок сьогоднішнього івента. Артем Далакян і Григорій Лебро. Бій за звання чемпіона світу за версію WBA. Титул, який належить українцеві Артему Далакяну. Зараз на повторах нам демонструють фінальний раунд, в якому Магурін просто перестріляв суперника. Ну, навіть дівчата тут щось прогнозують, оговорюють поєдинок, який тільки що побачили. А тут є про що поговорити. Дійсно, молодець Дато Нанава. Молодець Ігор Магурін. Створили шоу. Вітаємо переможця, вітаємо Ігоря. Уважаемые дамы и господа, давай зараз повторишь те саме через одну секундочку, коли піднімуть руку. Судья Воликов. Я не сумніваюся. 75-77. Судья Джагудинов. 75-78. Судья Дичук 74-77. Таким образом, единогласным решением судей победу одержал боксер из Украины Union Boxing Promotion Игорь Магурин!
Также аплодисменты его сопернику Датона Нава. Игорь, пару слов, как соперник, первые эмоции после победы. Всем добрый вечер, спасибо, что меня поддерживаете. Сами видели, очень насыщенный боксер, спасибо Дату. Это хороший опыт, он хороший спортсмен. Спасибо ему, его команде. И также спасибо моей команде, тренерскому коллективу и всей нашей команде. И, конечно же, Рубану Юрию Юрьевичу и Елисееву Дмитрию Васильевичу. И всем спасибо. Да, спасибо, Игорь, с победой.